розглядаючи програму організації та проведення заходів в галузі культури на 2021-2023 роки, на черговому засіданні виконкому було зазначено, які видатки передбачені на її реалізацію з бюджету та яка мета програми. Дана програма спрямована на проведення якісних заходів та задоволення культурних потреб дозвілля всіх мешканців міста та гостей міста. У 2022 році, зазначено у програмі, заплановане придбання новорічної ялинки. На 2022 рік 1 136 484 гривні, в тому числі заплановано придбання штучної новорічної ялинки в сумі 985 тисяч гривень. Цю суму входить і іграшки, і ялинки, і доставка, і доставка. Схвалили члени виконавчого комітету і цільову соціальну програму підтримки сім'ї в місті Сміла на 2021-2025 роки. Програма сформована таким чином, що згруповані заходи по трьох сферах. Перша сфера – це сім'я, друга – протидія торгівлі людьми і третя – гендерна рівність. Основні заходи, на які передбачені кошти із міського бюджету, тут у нас будуть… Це святкові заходи в області, куди ми будемо дітей доставляти своїми силами. І готуємо ми до 1 вересня такі святкові набори. Теж туди виділяються кошти. Решта заходів у нас більшість безкоштовних, і кошти міського бюджету туди не передбачаються. Розглянуто питання щодо створення комітету забезпечення доступності осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до об'єктів соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури при виконавчому комітеті Смілянської міської ради. Ми відповідно до міжнародних вимог ООН, вимог законодавства, яке направлено на створення комфортного і безперешкодного доступу і життєвого середовища для людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. Члени виконкому проголосували за надання дозволу на видалення 39 одиниць зелених насаджень. Зелених дерев, відповідно до звернень громадян, керівників підприємств та установ і відомств, метою прийняття даного рішення є забезпечення безпечного проживання мешканців міста на території міста. Також членами виконкому схвалено проекти рішень, підготовлені службою у справах дітей, та погоджено надання одноразових грошових допомог та допомог на поховання.